У неділю 6 лютого сталася пожежа у швейному цеху заводу «УТОС», що на Варненській. Вогонь спалахнув в електрощитовій на першому поверсі 4-поверхової будівлі. Під час гасіння полум'я вогнеборці врятували чоловіка. Постраждалий перебував у кабінеті на першому поверсі. Деякі джерела наголошують, що чоловіка госпіталізували не через опіки чи чадний газ, а через поранення живота, яке він завдав собі сам. Також рятувальникам вдалося евакуювати працівника заводу, який перебував на третьому поверсі та фактично опинився у пастці. Завдяки оперативним діям пожежників минулося без жертв. За півгодини рятувальникам вдалося повністю ліквідувати полум'я. На місці надзвичайної події працювали 12 одиниць техніки та 45 вогнеборців.